Інформація про рейдерське захоплення державного підприємства «Інформаційний центр Мін'юсту» не відповідає дійсності. Про це заявила міністр юстиції Олена Лукаш. За її словами, на підприємстві вже 2 місяці здійснюється аудит фінансової діяльності. Аудитори встановили причетність ряду бізнесменів і посадових осіб до дій, які містять ознаки кримінального злочину. У зв'язку з тим, що результати аудиту були дуже невтішними для тих, хто займався освоєнням державних коштів дуже нахабним способом, частина з них, маючи доступ і всі можливості впливати на маршрути реєстрів, декілька діб тому зробила те, що вона зробила. І результати останніх слідчих дій підтвердили, що в кабінетах посадових осіб знайдено схеми пошкодження маршрутів і доступів до реєстрів. Лукаш повідомила, на території підприємства перебувають правоохоронці, які проводять слідчі дії. Міністр запевняє, наразі відновлено 75% реєстрів. Зауважимо, співробітники інформаційного центру Мін'юсту оприлюднили заяву про рейдерське захоплення підприємства, яке пов'язують із призначенням нового керівництва. Нагадаємо, напередодні за фактом несанкціонованого втручання в роботу автоматизованих систем Мін'юсту було відкрито кримінальне провадження.